ЗНО для педагогів. Буковинські вчителі початкових класів цьогоріч знову зможуть взяти участь у добровільній сертифікації. А хто успішно пройде усі випробовування, матиме 20% надбавку до зарплатні. Що думають про таку перевірку знають самі педагоги і чи охоче реєструвалися, дізнавалась Мар'яна Боднарюк. Пані Ганна вчителює уже понад 30 років. Зараз під її керівництвом четвертокласники. Вона єдина із спецколективу серйозно задумалася про сертифікацію. Втім, як і інші колеги, має деякі перестороги. Зміни завжди людей лякають. Це нормально. У своїх знаннях впевнена і досвід Ганна Килимник має чималий, але вчителька каже, була б набагато спокійніше, якби мала приблизний список запитань. Перші тести, які здавали вчителі, вони були поганими. Це не говорить про те, що люди некомпетентні. Це говорить про те, що вони практики краще, ніж теоретики. Хто складає взагалі питання до всіх цих ЗНО? Складають теоретики, які працюють у вишах. Це різні поняття. Можна знати всі рецепти і не вміти приготувати, вибачте, борщ. А ми вміємо це робити. Директорка цієї школи вважає сертифікацію гарним способом перевірити знання вчителів, однак певна, ця процедура має залишатися добровільною. Це нормально для вчителя, який хоче довести, що він гарний вчитель. Але на сьогоднішній день міністерство говорить про те, що вони думають зробити сертифікацію обов'язковою. Мені здається, що це не варто робити, тому що не всі вчителі можуть бути вчителями-новаторами. Торік сертифікацію пройшли 20 із 26 буковинських педагогів. Цього разу квоту для нашої області збільшили і взяти участь у проєкті зможе 51 вчитель молодших класів. Етапи цього року трошечки змінилися порівняно з минулим, тому що незалежне тестування – це буде перший етап цьогоріч, минулого року воно було останнє. Торік найважчим етапом для вчителів було ЗНО. До слова, тестування проходить так само, як і у випускників шкіл. Буде 100 завдань. Завдання якого формату, на якої тематики, теж також оприлюднено на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. І за кожне завдання виставлено 1 бал. Вчителі, які успішно пройдуть усі випробування, отримають 20% надбавку до зарплати, а також це їм зарахують як атестацію. З одного боку, це буде стимулювати вчителя, але є певний нюанс. Атестацію проходиш раз в 5 років, сертифікацію один раз на 3 роки. І на сьогоднішній день легше пройти атестацію. Чи вартує воно того тих нервів, які ми можемо витратити на цю сертифікацію, ніхто не знає. Але це добре. Реєстрація триватиме з 15 до 31 січня. Подати заявки можуть вчителі, які мають педагогічний стаж не менше 2 років і на момент реєстрації працюють у школі. Мар'яна Боднарюк, Денис Боднарук, Чернівецький промінь.